Українські військові підбили російський корабель біля Одеси у Чорному морі. Про це повідомили в оперативному штабі Одеської обласної військової адміністрації. Руський корабль відправили туди, куди відправили перший руський корабль. В штабі Одеському наголошують, що українська армія продовжує знищувати ворога. Мінус один ворожий корабель, додають, і при цьому наразі немає деталей, тож будемо на них чекати. І знову ж таки повертаємося до Київщини. Маємо коментар стосовно підбитого російського корабля. Пропоную послухати. Україні, друзі, трошечки тримали інтригу, а зараз вже можу сказати. Русський корабль пішов нахуй. У ворога втрати, наші молодці. Слава Збройним силам України. Слава Україні. Україна понад усе. Слава нації. Смерть ворогам. Ми будемо знищувати ворога. Мінус один ворожий корабель.